Вітаємо, друзі, на нашому YouTube-каналі. Традиційно знаходимося ми в місті Львові, в нашому виставковому комплексі. І будемо сьогодні з вами спілкуватись ось про цей чудовий трактор. Надійшли до нас у продаж трактори Джинма з кабінами. І ми хочемо вам показати, познайомити вас ближче з оновленою Джинмою нового 2022 року. І в нас сьогодні на огляді буде ось цей чудовий тракторець потужністю 24 кінські сили. Що стосується ціни, друзі, то вона розташована внизу під відео. В верхньому правому кутку ви бачите наші контактні телефони. Зателефонувавши за якими, ви можете отримати всю необхідну інформацію стосовно купівлі того чи іншого тракторця. А ми з вами зараз більш детальніше поспілкуємося ось про цю модель Джинма 264, версія з кабіною. Трактор є оновлений. Оновлений він як зовні косметично, так і технічні він отримав зміни. І ми вам зараз про все детально розповімо. Що стосується дизайну, то трактор отримав новий капот, нове виштампування. Завод Джинма заявив ось цей дизайн на новий 2022 рік. Змінилась решітка радіатора, оновилась повністю оптика. Також з'явились LED-ходові вогні. Ну, ось такий новий дизайн. Так, звертаю увагу, що трактори Джинма і без кабін, і версії з кабінами йдуть зараз в такому дизайні. Оновлені трактори Джинма йдуть в такому дизайні, в такому капоті. Також змінився так званий капелюх кабіни. Він отримав інший сірий колір. Він має ось такі тепер певні виштампування. І основний момент, що з'явилось в системі вентиляції кабіни, всередині тепер попадає очищене повітря, яке проходить через систему фільтрації. Дана кабіна тепер обладнана фільтрами забору повітря. Вони є зліва розташовані та справа кабіни. В попередніх версіях кабін тракторів Джинма цього, на жаль, не було. Ну, завод на 2022 рік нарешті вирішив встановити ось цю опцію. Ось це все те, що стосується суто дизайну даного трактора. Що стосується технічної частини. Значить, давайте буквально коротко проговоримо з вами основні моменти по цьому тракторцеві. Значить, це є трактор 24 кінські сили, повнопривідний з гідропідсилювачем керма. Що, якщо говорити по вазі даного трактора, то вона має порядка 1500 кілограм, тобто 1,5 тонни має даний тракторець. Якщо говорити по колії, то колія раніше була 1,10 м, зараз в даних тракторців іде колія 1,20 м. Що стосується резини. Резина тут передня 6,5 на R16 і задня резина 11,2 на R24. Передні та задні диски є можливість змінювати колію за рахунок того, що передні та задні диски розбираються по типу корона. Це якби, ну, мало тракторів в Україні може похвалитися, що передні диски є в них розбірними. Ось так воно виглядає. Що стосується гідропідсилювача керма. Він тут присутній. Гідроциліндр двосторонньої дії, проста надійна конструкція, стандартний передній міст, нічого особливого, джинмовський стандартний передній міст. Має трактор передні вантажі, сумарна вага 48 кілограм. Якщо говорити про довжину самого тракторця, то вона становить 3150 міліметрів. Якщо говорити про колісну базу, то вона становить 1700 міліметрів. Ось так він виглядає збоку. Бачите, навіть тракторець має лючок. По двигуну. Двигун тут встановлений KM385 Weidong. Були декілька версій двигунів. Ну, на даних моделях стоїть KM385 Weidong.
Це ваш улюблений двигун, улюбленого вашого виробника. Фактично він є невбиваємий, тобто його, щоб положити, треба надзвичайно постаратися. 1532 сантиметри кубічних, потужність 24 кінські сили, трициліндровий, атмосферний, з примусовим водяним охолодженням, чотирьохтактний дизельний двигун. Фантастично надійний, запасні частини до нього є всюди. Тобто надзвичайно надійний та витривалий двигун. Рекомендуємо вам. Акумуляторна батарея, розширювальний бачок для системи охолодження. Трактор має два незалежних гідравлічних насоса. Один працює на задню навіску, другий працює на гідропідсилювач керма. Бачок ви бачите. Ті ж самі противні передні підкрильники. Завод нас не чує, з заводом неможливо на цю тему розмовляти. Глобальні інші речі вони міняють. Підкрильники – це в них болюча тема. Тобто всі, хто придбає такі тракторці, на жаль, треба докласти свої руки і переварити, підняти їх вище. Тому що перше ж поле після дощу, ви їх просто повивертаєте. Двигун, до речі, має систему холодного пуску. При низьких температурах прекрасно заводиться, якщо у вас залита зимова солярочка. Паливний бак має ємність 22 літри. Повітряний фільтр мокрого типу, який фактично простий, надійний, і він продовжує життя вашій поршневій. Йдемо з вами далі. Що стосується щеплення? Щеплення на даній моделі дводискове. Один диск відповідає вас за рушання з місця, другий диск відповідає за роботу валу відбору потужності. Вал відбору потужності на цій моделі двошвидкісний, він має 540 та 1000 обертів. Тому ті, хто хоче працювати з роторною косою, з ґрунтофрезою, де потрібна велике навантаження на щеплення під час рушання, дводискове щеплення саме для вас, друзі. Воно є на даному тракторі. І йдемо з вами, покажемо ще один такий суттєва зміна, чого не було в попередніх кабінниках Джинма. 24 кінські сили ми вам зараз покажемо. Один суттєвий момент. Значить, всі ви знаєте, що Джинми 21-20 року всі мали систему так званого демультиплікатора, ходозменшувача. Тобто всі трактори Джинма з кабінами, потужністю 24 кінські сили, донедавна мали 16 передач вперед, 4 передачі назад. Вони були обладнані ходозменшувачем. Він був розташований ось на цій площадці. Ходозменшувач в основному потрібен для чого? Для посадки. Кому там зручно займатися посадкою капусти там, чи інших культур. Ходозменшувач якби досить непогана річ, але суттєво ускладнюється, правда, коробка. Зараз виробник змінив конфігурацію коробки передач і додалась реверсивна передача. Тепер даний трактор має 8 передач вперед і 8 передач назад. Є важіль реверса, він розташований по праву руку. Ну, ось так виглядає кабіна всередині. Вона є така досить компактненька, м'яко кажучи. Ну, але на одну людину, якби, місця вистачає. Тобто основний момент, що даний трактор тепер не має ходозменшувача, він має реверсивну коробку. Якби це більш така потрібніша опція, вона застосовується більш ширше, ніж ходозменшувач. Тому, якби, я думаю, що це буде оцінено нашими покупцями. Вам нагадаю, тут двошвидкісний. Трактор має 8 передач вперед, 8 передач назад. Повторюсь, блокування диференціалу заднього моста. Ось так виглядає кабіна зсередини. Є лючок, є верхні клавіші, які відповідають за роботу верхніх робочих фар, скорочисника. І вентилятор, який дує прямо в праве вухо оператору. Покажемо вам, друзі, як виглядає саме робоче місце оператора. Ось під таким кутом є панель приладів, клавіші, які підсвічуються, ось педалі. Ну, дана кабіна не може похвалитись такою неймовірною герметичністю, але разом з тим, якщо задатись цілю, можна ще трішечки покращити цей момент. Люк, є автомагнітола, є динаміки, це все функціонує, працює. Є омивач вітрового шкла, ось такі виштампування під якийсь стаканчик, скляночку, з лівої та з правої сторони ручний газ. Ну, ось так виглядає, ще раз показуємо вам робоче місце, щоб ви максимально собі подивилися, як воно все виглядає. Ну, є маленькі бокові вікна, ви бачите теж передні колеса. І йдемо з вами до тильної сторони трактора.
що в нас тут є. Значить, перше, що хочу показати вам, кабіна встановлена на так званих резинових подушках. Це є такий мінімальний варіант, щоб гасити хоч якось вібрацію, бо трактора ходової як такої, в принципі, і не існує. Гідравліка на даній моделі є роздільна, тобто коробка передач має свою власну ванну і є окремий гідробак на задню гідронавіску. Є гідропара, вхід та вихід гідророзетки. Вал відбору потужності шестишліцевий. Нагадаю вам, що двошвидкісний, 540 та 1000 обертів. Є ось такі додаткові буксирувальні крюки і є ось такий причіпний пристрій. Задня гідравлічна універсальна триточкова навіска, електрична розетка для причіпа. Заднє шкло, яке утримується на газових амортизаторах. Робочі фари, ще раз вам їх покажемо. Ну, ось так виглядає тракторець Джинма 264-та кабіна нового 2022 модельного року. Крила задні не змінились, ліхтарі задні не змінились. Змінився капот, змінився дашок. Вдосконалена система фільтрування повітря, яке попадає в кабіну. Змінилась в нас коробка передач, вона тепер реверсивна. Забрав виробник ходозменшувач. Ну, ось так виглядає трактор Джинма 264. Друзі, на даний трактор гарантія 12 місяців, заводська гарантія 12 місяців. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Трактор дійсно вартує вашої уваги. Якщо ви хочете собі придбати ось такого надійного помічника, в принципі, Джинма належить до тракторів преміум-класу в Україні. Вона експлуатується дуже багато років і багато власників тракторів Джинма це можуть підтвердити, що це є дійсно надійний, витривалий трактор. Ну, такого більш сучаснішого дизайн. І, друзі, ще раз хочу вам звернути вашу увагу, що ціна на даний трактор розташована внизу під відео. Ви можете зателефонувати, телефони ви знову ж таки бачите в верхньому правому кутку, можете зателефонувати до наших операторів і отримати всю необхідну інформацію. І також, друзі, найближчим часом ми вам відзнімемо відеоогляд ось про цей чудовий трактор Джинма 404. Це є 40-ка, 4-циліндрова. І ми вам покажемо, яка там коробка передач, який там вал відбору потужності. Там є теж певні зміни. Ну, ми поговоримо про це з вами в наступному відео. Тож, чекайте наших нових відео. У нас є нові приходи, багато нових цікавих моделей. Ми вас будемо приємно радувати. Є дуже великий вибір техніки. Тож, до нових зустрічей, до нових відеооглядів.